Наскільки ви ще були членом антикорупційного комітету при облраді, так? Да, відповідно, це і стало причиною, чого, напевно, ці всі кримінальні справи і порушили саме відносно мене. Я ще раз вам заявляю, що це виключно справа, яка має політичний характер. І, ви розумієте, доказової бази фактично немає. Ми будемо вже нарешті вже справа передається до суду, і ми розраховуємо на те, що суд буде розглядати цю справу справедливо, згідно до чинного законодавства, і вони не будуть заглядати нікому в кишеню. І ми будемо настаивати на тому, щоб все ж таки всі засідання були відкриті. Ми запрошували, щоб у нас була змога запросити на них журналістів, і щоб вони були присутні на кожному засіданні і знали з перших уст, як розглядається справа, щоб там не було ніяких там зловживань. Тобто ви вважаєте, що ця справа, яка проти вас відкрита, вона через вашу діяльність в антикорупційному комітеті? Я вам зараз розповім вже з самого початку. Знаєте, ще після бурхливих подій на Майдані ми на базі обласної ради, а саме на базі громадської ради при обласній раді, відкрили антикорупційний комітет на відповідній комісії, яка займається цими питаннями. Очолювала цей комітет Ольга Брига. Ми залучили також фахівців, бивших працівників КРУ, бивших працівників міліції, бивших працівників СБУ, інших фахівців. І почали що робити? Тими механізмами, якими може користуватись громадська організація, подавати запити, знаходити інформацію, дивитися, де є якісь порушення закону, відповідно формувати скарги і направляти їх в міліцію та прокуратуру. Ми направили достатньо велику кількість таких справ і в прокуратуру, і в міліцію, і нашим завданням було тримати на контролі цю ситуацію. Одним з таких серйозних організацій, проти якої ми, по суті, справи і подавали скаргу, це підприємство «Агроеталон». Це дуже цікаве підприємство, тому що воно належить установам та людям, які відносяться до партії регіонів, а саме народному депутату від партії регіонів Сміттюху. Сміттюх часто фігурує прізвище в оточенні Азарова. Ось. Ну, з деяких джерел це друг сина Азарова. Ось. Так ось, на це підприємство «Агроеталон» було виділено десь приблизно 136 мільйонів гривень. 136 мільйонів гривень з фонду підтримки підприємства. Хоча це підприємство коштує, по-перше, менше. По-друге, це підприємство має не таке ж податкове навантаження, як інші підприємства. Це можна подати запит, переглянути. Крім того, ці фірми, які засновували ці підприємства, Антарес, до речі, офіс однієї з цих фірм, реєстрація цієї, скажімо так, офісу і реєстрація партії регіонів знаходиться в одному місці. Щоб ви розуміли, офіс партії регіонів в Києві. Там і зареєстрована фірма Антара, я не пам'ятаю. Тобто це, ну, видно вже просто, не потрібно там не проводити якісь обслідування, що це організації, які відносяться до партії регіонів. Крім того, коли ми подивилися в реєстр, ну, у нас є можливості, коли ми написали запит і отримали відповіді, то ми побачили, що таких фірм є достатньо велика кількість по Україні взагалі, які теж отримували державну підтримку на розвиток бізнесу. Ось. І розумієте, засновниками цих фірм є представники партії регіонів, фірми, які належать партії регіонів, і фірми, які знаходяться в офшорах. Про що це говорить? Це говорить про фактично корупційну схему з виведенням наших грошей в офшор. Можна, і ми подали от всі ці справи в міліцію, в прокуратуру. По більшості з них не відкрили взагалі ніяких кримінальних проваджень. Відкрили кримінальну справу тільки одну по Агроеталон. Але цим займається він обласний УБ. Це справа рівня Генеральної прокуратури, по суті справи. Я не бачу підстав не відкривати кримінальні справи по іншим, скажімо так, по іншим організаціям. Що там не було корупційних схем? Це можна дуже просто зробити. От, переміряти, от, наприклад, якщо мова йде про будівництво, переміряти повністю все,
подивитися, яка затрата будівельних матеріалів, по якій ціні вони робилися, через які фірми, скільки, яка кількість людей, подивитися, чи така кількість людей зареєстрована на фірмі, чи платилися податки. Ну, тобто повністю можна зробити цей моніторинг. Але, на жаль, у нас є така організація КРУ, бивша зараз фінансова інспекція. Фактично там керівництво залишилось партії регіонів, вони далі кришують це все діло, і вони всі між собою пов'язані. Ті не хочуть відкривати кримінальну справу, ті там не бачать ніяких порушень, і всі один одного кришують. І потім ми розпочали направляти відповідні запити в обласну державну адміністрацію. А саме по питанням, які стосувалися ремонту доріг, капітального ремонту доріг, будівництва доріг, які стосувалися закупівель тендерів на закупівлі продуктів харчування. І там теж було дуже багато інформації. Так ось. Одна кримінальна справа. Одна кримінальна справа. Ці всі матеріали і ці скарги, про які я говорю, вони зникли під час обшуку. Під час обшуку от в цьому офісі, до речі, коли мене закрили в'язницю, по суті справи тут був обшук, і в протоколі обшуку немає цих матеріалів справи, а оці всі речі, про яких я говорю, була ціла папка, які підтверджувала мої слова. Деякі матеріали я зберіг, вони є в електронному вигляді, і я зможу їх показати там, тим людям, які будуть цікавитися. Таких цю папку швидше, її додали до справи вашої? Ні, вона просто зникла. Просто зникла? Її просто, так, вона просто зникла. Як і зникла скарга на Михайленка, як і зникли інші матеріали. Зникла також нагорода ордену за оборону Євромайдану теж. Тут мене залишився, я вам покажу, мене залишився такий от документ, да, який підтверджує те, що він був в мене тут, і він зник теж. Mm-hmm. Ми написали відповідну заяву, і, ну, зрозуміло, міліція каже, що вони нічого не брали, вони нічого не знають. Хоча обшуку не проводили без представників наших організацій. Вони просто взяли той ключ, який у мене виявили при затриманні, відкрили, нам сюди зайшли, то, що їм потрібно було, там взяли, записали в протокол обшуку. Не знаю, вони вкрали чи не вони, не можу стверджувати. Ну, але в них були ключі. І був ключ одного представника, який по суті виявив тут зникнення речей. І він повідомив міліцію, приходила міліція, тут теж брали ці пальчики. Але ця справа далі не рухається, не знайшли нікого винного. Ну і зрозуміло. Так само, як і не знайшли винного під час розгляду кримінальної справи, де я отримав тілесні ушкодження середньої важкості біля обласної державної адміністрації. Хоча це було на відеокамерах з обласної адміністрації. То там була куча людей, представників самооборони, міліції. Але ніхто нічого не знайшов. Крім того, оця слідча, яка викликала Сікорська, вона і видає цю справу. Розумієте? І вона ще дає покази в кримінальному провадженні, яке відкрите по факту пособничі стандачі хабаря, там, чи як воно, неправомірні вигоди. То вона дає покази в якості свідка і підтверджує, що Сікорський, який давав свідчення як свідок по кримінальній справі, дає потерпілий, дає підтвердження, що це його номер телефону, і включає якийсь аудіозапис, вона каже, це голос Сікорського, і свідчить проти нас, по суті, справи. А в нашій кримінальній справі, я от був нещодавно в міліції, справа не перекваліфікована, стаття 125. Да, вона не перекваліфікована, там, щоб ви розуміли, по судмедекспертизі в мене чітко написано, судмедексперт написав, що в мене тілесні ушкодження середньої важкості. Кримінальна справа досі відкрита ще по легким тілесним, і вони розглядаються, вони не можуть нікого знайти, хоча ми вказуємо на якихось людей. Так само не розглядається справа по факту вчинення замаху на мене. Я не знаю, можливо, це була і випадковість, але під час передвиборчої гонки там у нас було спровоковане ДТП, де після цієї провокації ми вилетіли в кювет, вдарилися в дерево, перевернулися, взагалі чудом залишились живі, щоб ви розуміли. Машина не підлягає відновленню. І, слава Богу, значить, нас
ще є якісь місії на цьому. І справа не розглядається. Да? Не розглядаються ці справи, справи по антикорупційному комітету. Зато нас роблять винними у якихось там домовленостях там, з кимось, у тим, що ми начебто вимагали з когось гроші, що ми там гроші вимагали для судді і ще якусь дурню всяку, розумієте? Ось. А проти самої Антонесі нічого не розглядається, хоча проти неї є там теж багато, на неї є теж багато скарг, і наскільки я знаю, і відкриті кримінальні провадження. А на нас